град розміром у перепелине яйця, то й більше вчора трощив автівки, дахи та посіви закарпатців. Особливо відчули негоду жителі Ужгородського, Іршавського та Тячівського районів. Внаслідок погіршення погодних умов, які спостерігались на території Закарпатської області, відбулось пошкодження 198 покрівель житлових будинків. Постраждав здебільшого Іршевський район, однак зачепило і Тячівщину. Тут також є зірвані дахи та пошкоджені градом покрівлі. Окрім того, відбулось знеструмлення 43 населених пунктів, з яких 28 повністю та 15 частково у 7 районах області. Через сильні опади у Мукачеві залило спальні райони, у тому числі щойно відремонтовані дороги та міжквартальні проїзди. А ось таку картину спостерігали жителі Хуста. Багато дощу випало і зливні каналізаційні ці стоки просто не встигали приймати воду. Ну, вода пропала протягом години, навіть менше. Розділ викликали на повалені дерева на дорозі між населеними пунктами село Іза і село Березово. Значить, там поступово поступали повідомлення. Це автодорога долина Хуст. У зв'язку з цим буревієм, вітровалом, станом на вчорашню вечерю було відключено 10 населених пунктів в місті Хуст, в Хуському районі повністю, і 10 частково. Також сильні пориви вітру призвели до падіння дерев на автошляхи та придворові території краю. 26 випадків, зокрема, у Хуському, Тячівському та Мукачівському районах. По-науковому через область проходив холодний фронт північного циклону. У процесі викликав збільшення вертикальних рухів у атмосфері, що в свою чергу призвело до потужного розвитку купчасто-дощової хмарності до висот 16 кілометрів, і в результаті повітря різко охолоджувалося, відтак дощ перетворився на град. Однак, за прогнозами синоптиків, циклон не відступає і вже завтра Закарпаття чекає чергова негода. На завтра холодна хвиля знову буде цього фронту проходити через область, десь вже після 15 годин. І знову може викликати такі ж локальні сильні зливи, грози і місцями град. Ну, вже не по заходу області він буде переміщатися, а в основному по центру і по сходу області. Надалі сам циклон переміститься на Уральські гори, та стійкої погоди очікувати не варто. Вдень все рівно будуть формуватися грози, вже не по всій області, а місцями за рахунок тих же конвективних рухів. І грози, і місцями град. І до цього треба додати, що при таких дуже активних холодних фронтах по області відмічаються шквалісті посилення вітру, які можуть сягати до 17-22 метрів, а подекуди навіть до 30. Дощі та гради обіцяють мінімум до кінця тижня. Ну а температура повітря переважно буде спекотною. Тож попри сонячний ранок не варто забувати прихопити з собою парасольку.